У медицині не буває випадкових людей, адже бути медиком – це поклик долі. Саме вони кожен день свого життя віддають служінню людському здоров'ю. Тому не дивно, що знають всі хвороби поіменно. З нагоди професійного свята привітати військових медиків на урочисте шикування завітав виконуючий повноваження Покровського міського голови Олексій Трибушкін. Хочу поблагодарити від жителів, від себе за все те, що ви робите для нас, за то, за ваш труд, за все, що ви безцінно, безотказно все це робите. Ребят, спасибо, здоров'я, мирного неба над головами. Покровська влада давно співпрацює з військовим мобільним госпіталем, надає фінансову підтримку. Натомість також і цивільне населення отримує кваліфіковані консультації та належне лікування. Ніколи ще ні одного чоловіка звідси не відправили назад. За тих 5 років, я вже якось говорив, що ми більше 16 тисяч оздоровили, надали допомогу цивільному населенню. Я думаю, що і ми далі будемо допомагати цивільному населенню. Олена Фролова – старший сержант та водночас головна медична сестра військового шпиталю. Вже багато років піклується про здоров'я військових та всіх, хто звернувся в заклад по допомогу. Бути військовим медиком – справа не з простих, але про свій вибір жінка жодного разу не пошкодувала. Хочу побажати всім медичним працівникам міцного здоров'я, миру, благополуччя у родинах, добробуту, ну і радощів всім і для всіх. Дуже вдячна за їх нелегку працю. На варті здоров'я і старша медична сестра госпітального відділення – сержант Юлія Вахула. Про свою роботу каже, зробила вірний вибір, а ще вдячна дружному колективу. Служиться дуже добре, у нас дуже дружній колектив. Я хочу побажати своїм колегам, щоб миру, здоров'я, щоб не хворіли, щоб все в них, все саме найголовніше було добре в сім'ях, це саме найголовніше. Ну і тут, щоб вони несли добро і допомагали людям. Цього року день професійного свята для медиків військового госпіталю водночас радісний та сумний. Напередодні помер їхній друг, колега, вчитель та ідейний натхненник. На його честь хвилина мовчання. Сьогодні в нас помер наш начальник центру Іван Михайлович Гайда. Я з ним 40 років прослужив в армії разом, ми пліч-о-пліч служили. Ну а так, Господь розпорядився, що накануні нашого свята, бачите, великого свята, він пішов на небеса. Значить, він там Господу Богу теж потрібний. На честь медиків у цей день пролунало багато теплих слів. А з нагоди свята найкращі медпрацівники шпиталю отримали привітання, подарунки та грамоти від Покровського міськвиконкому.